Як збільшити рівень надходжень до місцевого бюджету? Такою була тема круглого столу у центрі Євростудій. Відбувся захід за участю представників місцевої влади, бізнесу, громадських організацій. А почесним гостем круглого столу став президент Асоціації платників податків України Грігол Катамадзе. Він поділився досвідом економічних реформ у Грузії. Грігол Катамадзе розповів, що бачить позитивні зрушення в економіці Тернопільщини. Попри законодавчі труднощі, знаходяться іноземні бізнесмени, які готові інвестувати в галузь. Голова Асоціації платників податків вважає, економіка України повинна бути більш ліберальною до малого і середнього бізнесу, як приклад наводить грузинський досвід. У 2004 році, коли змінилась влада в Грузії, до цього, наприклад, було 21 податок. Змінили, залишили 6. По цей день працює 6. Знизили податки. І через 2 роки ми отримали результат. Якщо у 2003 році бюджет країни, будете посміхатися, навіть такої невеликої країни, як Грузія, ну це теж ненормально, да? Коли бюджет країни 500 мільйонів доларів. Це означає, що, і це означало для Грузії, що 90% економіки було в тіні. Через 3 роки після змін бюджет країни був вже 5 мільярдів доларів. В області невирішених економічних проблем ще багато. Проте є і позитивні зміни. Зокрема, на Тернопільщині у стадії реалізації понад 50 інвестиційних проєктів. У планах створити близько 2,5 тисячі робочих місць. Ми добре працюємо, і це вже дає, і на це ми вже отримали відповідь у якості і розширення потужностей підприємства «Себортне», це яке збільшило майже на 500 робочих місць протягом минулого року свої потужності. Ми сьогодні маємо добрий проєкт, буквально позаминулого тижня було підписано угоду купівлі-продажу «Агромашу» в Чорткові, і туди заходить ще один великий платник податків підприємство «Сумітомо», яке буде створювати понад 2 тисячі робочих місць у місті Чорткові. Це є неабияким успіхом нашої спільної роботи. В обласному центрі є деякі труднощі у податковій галузі. Це стосується податків, які найбільше впливають на міський бюджет. Зокрема, це податок з доходів фізичних осіб. На превеликий жаль, 40% цього податку держава забрала місцевих бюджетів і закріпила за іншими бюджетами. Тобто лише 60% ПДФО залишається сьогодні в місті Тернополі, тоді коли 40% йде по бюджетах інших різних рівнів. По порівнянні до попередніх років ми втратили 15% ПДФО, а якщо перевести це на мову коштів, то понад 73 мільйона гривень місто втрачає щороку. Тому що раніше 75% залишалося в місті, зараз лише лишається 60%. Невирішеним залишається питання сплати до місцевих бюджетів податку з доходів фізичних осіб за депозити і за доходи, отримані з пасивних доходів, так званих. Хоча платіж вважається місцевим податком, чомусь 100% цього платежу поступає в державний бюджет. Грігол Катамадзе нагородив представників влади подяками від Асоціації платників податків. А на представників бізнесу незабаром чекає ще один захід – Міжнародний інвестиційний форум, який відбудеться у Тернополі 19-20 травня.